Прийнято. Я запрошую до слова заступника міністра внутрішніх справ Богдана Євгеновича Драп'ятого. Будь ласка, Богдане Євгеновичу, у вас 2 хвилини. Доброго дня, шановний пане Голово, шановні народні депутати. На ваш розгляд пропонується надзвичайно важливий законопроект, який стосується тих осіб, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності нашої держави, та який розроблений на виконання указу президента від 13 серпня 2019 року номер 594. Метою законопроекту є спрощення порядку набуття громадянства України іноземцями, які в установленому законодавству порядку України проходили або проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України, які мають визначні заслуги перед Україною або прийняття яких до громадянства України становить державний інтерес. Іноземці, які проходять військову службу у Збройних силах України та нагороджені державними нагородами. Та іноземці, які громадянами держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом, що зазнали переслідування через політичні переконання. Законопроектом, зокрема, пропонується врегулювання питання можливості подання декларації про відмову від іноземного громадянства разом із заявою про прийняття до громадянства України, без вимагання від них підтверджуючих документів, які свідчать про вихід із громадянства держави своєї громадянської належності. Важливо, що на сьогодні такі іноземці, які прийняті до громадянства України, не можуть виконати понадані ним зобов'язання припинити своє попереднє громадянство, оскільки їм необхідно звертатися до посольства своєї країни, що може нести загрозу їхній свободі. Також законопроектом встановлені певні обмеження. Зокрема, не можуть бути прийнятими до громадянства особи, які вчинили злочини проти людства, чи здійснювали геноцид, або вчинили на території іншої держави діяння, яке визнано законодавством України тяжким та особливо тяжким злочином. Таким чином, прийняття пропонованого законопроекту дозволить спростити правила набуття громадянства особами, які справді цього потребують, та що найголовніше, заслуговують своїми вчинками та діями по відношенню до України. Дякую за увагу, прошу підтримати. Дякую, Богдане Євгеновичу. Я запрошую до слова голову Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій, Луганській областях та Автономній Республіки Крим, міста Севастополя, національних меншин і міжнаціональних відносин Дмитра Валерійовича Лубінця. Будь ласка. Шановна президія, шановні народні депутати, громадяни України. Наш комітет розглянув даний законопроект. Він поданий Кабінетом міністрів. Він був розроблений на вимогу указу президента України від 13 серпня 2019 року питання спрощення набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства, які беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України та громадянами Російської Федерації, які зазнали переслідувань через політичне переконання. Зокрема, проектом передбачається можливість подання декларації про відмову від іноземного громадянства разом із заявою про прийняття до громадянства України такими категоріями осіб, які в установленому законом України порядку проходять або проходили військову службу за контрактом у Збройних силах України, які проходять військову службу та нагороджені державними нагородами України, які мають визначні заслуги перед Україною, які є громадянами держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором. Шановні народні депутати, практично всі центральні органи виконавчої влади підтримують прийняття цього законопроекту без застережень, а це і Державна міграційна служба, Міністерство оборони України, Уповноважені Верховної Ради України. Єдине, у Міністерства оборони є пропозиція щодо вдосконалення. Я впевнений, що до другого читання ми ці застереження виправимо. Також, згідно висновку Головного науково-експертного управління, вони, в принципі, рекомендують прийняття цього законопроекту. Я закликаю весь зал підтримати дану законодавчу ініціативу і надати можливість тим громадянам, які захищали нашу державу. Дякую, Дмитро Валерійовичу. Шановні колеги, є необхідність обговорювати цей законопроект. Прошу записатися: 2 за, 2 проти.
Слово надається народному депутату України Ар'єву Володимиру Ігоровичу, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Прошу передати слово Яні Зінкевич. Яна Вадимівна Зінкевич, будь ласка. Дякую. 5630 – це дійсно надзвичайно важливий законопроект, якого очікують сотні наших ветеранів, діючих військовослужбовців та добровольців. Наша фракція повністю його підтримує і буде, звісно ж, голосувати за. Необхідність такого закону зумовлена неможливістю отримання певним переліком бійців-іноземців, наприклад, росіян, білорусів, громадянства України, через необхідність припинення громадянства, до прикладу, в країні-агресора. Але також хочу наголосити, що навіть найкращі закони потрібно дуже гарно реалізовувати. Тому що ми всі пам'ятаємо, що відбулося в липні 2019 року, коли був такий достатньо великий піар президента Зеленського стосовно того, що ось він надає громадянство бійцям-добровольцям. Тоді було видано тимчасове громадянство понад 20 особам. Їм було надано термін стосовно 2 років, які вони мають в країні-агресори, ніби здати свої основні документи, отримати здачу, і тоді тільки отримують постійне громадянство. Що відбулося в підсумку? В липні цього року всіх цих людей позабирали їхнє тимчасове громадянство. Вони були позбавлені взагалі жодних документів, не мали. При цьому їм заблокували банківські рахунки. Тобто до них виникали питання міграційної служби, в тому числі хочу нагадати приклад відомої бійчині Юлії Толопи, яка вже тут народила дитину, воювала в Збройних силах, але при цьому вона вже декілька місяців сидить ізольована і навіть не має звичайної банківської карти. Тому я прошу всіх рахувати, що над цим законом має бути дуже серйозний контроль і щоб воно виконувалось так, як треба. Дякую. Дякую. Слово надається народному депутату України, народній депутатці України Рудик Кірі Олександрівні, фракція політичної партії «Голос». Передаю слово Роману Костенко. Роман Костенко, будь ласка. Роман Костенко, фракція «Голос». Фракція «Голос» буде підтримувати цей законопроект. Ми вважаємо його дуже важливим і вважаємо, що люди, які захищали нашу країну на фронті, повинні мати можливість стати громадянами цієї країни. Але водночас ми говоримо також про те, що цей законопроект потрібно допрацювати до другого читання і поставити чіткі запобіжники для того, щоб дехто не міг цим скористатися і не було ніякого подвійного тлумачення. Тому ще раз закликаю всіх підтримати в першому читанні цей законопроект, і ми, фракція «Голос», теж його підтримуємо. А до другого читання разом доопрацюємо. Дякую. Слово надається народному депутату України Рудику Сергію Ярославовичу, депутатська група «Партія «За майбутнє». Прошу передати слово Дмитру Валерійовичу Лубінцю. Дмитро Валерійович Лубінець, будь ласка. Вони зараз хочуть відмотати. Шановні народні депутати, ми на засіданні нашого комітету ретельно розглядали цей законопроект. Ми просимо його підтримати. Дійсно, от зараз навіть у нас була дискусія серед народних депутатів, хто буде контролювати, хто саме буде отримувати громадянство, якщо буде прийнятий цей законопроект. Я хочу вам зазначити, що, по-перше, є зауваження від Міністерства оборони, і ми їх допрацюємо до другого читання, якраз в цій частині. І саме головне, що якщо громадян будь-якої іноземної держави приїхав на територію нашої держави, взяв в руки зброю, офіційно уклав контракт з Збройними силами України, був на передовій, а це прямо зазначено, що потрібно було перебувати або в зоні АТО, або в зоні проведення ООС, операції об'єднаних сил, тільки тоді він може набувати громадянство щодо спрощеного порядку. Ці люди вже своїм життям, своїм здоров'ям доказали, що вони хочуть захищати і захищали нашу державу і хочуть тепер стати громадянами нашої країни. Чому ми їм не можемо надати таке право? Саме головне, дуже часто такі громадяни переслідуються. Вони з Російської Федерації, вони з Білорусі. Вони юридично не можуть відмовитись офіційно від громадянства цих країн, бо зрозуміло, що ті країни ніколи їм письмово не нададуть такої згоди. Тому це спрощується порядок,
Це будуть, це вже є наші громадяни, це є наші люди. Вони вже доказали, що вони є в душі українцями, чому ми не можемо, як народні депутати, надати їм таку можливість. До нас звернулись громадські організації, практично всі, які об'єднують ветеранів АТО і ООС. Вони всі підтримують прийняття цього законопроекту. Тому ми вас закликаємо, і депутатська група «За майбутнє» буде за це голосувати. Дякую, Дмитро Валерійович. Будь ласка, ще Єгор Чернєв, і після цього переходимо до голосування. Запросіть депутатів до зали, будь ласка. Шановні колеги, хвилинку уваги, будь ласка. Це дійсно важливий законопроект, тому що, уявіть собі, люди, громадяни Російської Федерації, які проти політики Путіна, приїхали до України, не визнають окупацію Криму, взяли зброю і на нашій землі, на українській землі, захищають цю землю, навіть проливаючи кров. І зараз деякі з них вже отримали тимчасове громадянство. Але в них є обов'язок вийти з громадянства Російської Федерації. Ви розумієте, що це таке, вийти з громадянства Російської Федерації, тобто прийти цим людям до російського посольства? Це неможливо. Тому я прошу прийняти цей закон щодо спрощення процедури, щоб вони подали виключно декларацію. І вони були в безпеці і стали громадянами нашої країни. Прошу підтримати цей законопроект. Дякую. Дякую. Шановні колеги, готові проголосувати? Є пропозиція комітету прийняти за основу. Після того, як ми проголосуємо за це, я сподіваюся, ми приймемо залом. Як ви дивитеся, я звертаюся до голови комітету, щоб ми скоротили строки до другого читання, з тим, щоб вже на наступний пленарний тиждень ми могли прийняти в цілому цей законопроект. Не буде заперечень? Добре, тоді я поки ставлю пропозицію комітету прийняти за основу проект закону про внесення змін до закону України про громадянство України щодо спрощеного набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України. Реєстраційний номер проекту 5630. Готові голосувати? Шановні колеги, прошу голосувати. За 302 рішення прийнято.